Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет знову доєднується до нашого ефіру. Пане міністр, розкажіть нам, будь ласка, про свій робочий візит до Канади. Ви знаєте, основною метою візиту є забезпечення підготовки фахівців з цивільної авіації та нарощення авіаційного потенціалу, який є на сьогодні надзвичайно актуальний у всьому світі. Адже від того, яких ми фахівців підготуємо, так і зможемо розвивати авіаційну галузь, в якій Україна є одним з лідерів. На сьогодні варто зазначити, що інститут ІКАО базується на саме в Міністерстві освіти і науки України на базі Національного авіаційного університету. Ми маємо сьогодні міжнародні сертифікати на право навчання всіх категорій працівників авіаційних підприємств з авіаційної безпеки. Підготовлено за весь час існування, за 26 років інституту ІКАО, підготовлено більше ніж 30 тисяч фахівців з 34 країн світу. На сьогодні, на жаль, з 4 лютого небо закрито, і 216-й день вже поспіль небо закрито. І при цьому ми маємо забезпечити, адже ми маємо працювати на перемогу і забезпечувати питання майбутньої підготовки фахівців з авіаційної безпеки і з цивільної авіації. І окрім руйнування значної частини інфраструктури, сьогодні спостерігається велика втрата серед висококваліфікованих фахівців. Тому ми маємо думати про майбутнє і маємо забезпечувати якість безпеки цивільної авіації. Пане міністре, Україна займає передові позиції в авіації. Чи зможемо, от, власне, ми зберегти цю першість? От саме для цього сьогодні ми приймаємо участь в цьому 41-й Генеральній асамблеї, адже ця асамблея проводиться раз на 3 роки. Минулий раз вона проводилась тільки онлайн через ковід. І на сьогодні Україна має потужний досвід і традиції в авіаційній галузі. І ми належимо до небагатьох країн світу, що має повний цикл створення авіаційної техніки. І ми посідаємо провідне місце на світовому ринку в секторі транспортної та регіональної пасажирської авіації. І за рівнем розвитку літакобудування ми належимо до найбільш розвинених країн світу. Варто нагадати лише те, що в цьому році державне підприємство «Антонов» на замовлення і за ініціативи президента України Володимира Зеленського мало побудувати 3 сучасні літаки. Ну, на жаль, сталося те, що сталося. Сталася війна, повномасштабна агресія. Але цей процес неможливий без підготовки, без якісних фахівців з авіаційної безпеки цивільної авіації. Саме тому ми тут. І, будь ласка, які виші зараз готують в нас профільних фахівців? І з огляду, от, власне, на ситуацію в нашій країні, чи достатньо тільки онлайн-навчань? Дякую за запитання, адже на сьогодні Національний авіаційний університет, до складу якого входить коледж Василькові, льотна академія в Кропивницькому, це Національний аерокосмічний університет імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут, хоча він зазнав надважких втрат від російської агресії, це Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, випускники якого роблять колосальний внесок у військові успіхи країни, це і Кременчуцький льотний коледж, це і Слов'янський льотний коледж, це і в Кривому Розі коледж, це і на сьогодні, але ще з фахівців з авіоніки додатково готує Київська, Львівська та Запорізька політехніки, традиційно Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Однак ми чітко розуміємо, що онлайн навчання недостатньо, особливо в частині практичної підготовки наших студентів-пілотів. І саме тому ми сьогодні говорили з керівництвом ІКАО, з провідними авіакомпаніями щодо долучення наших молодих випускників-студентів, відновлення їм практики нальоту, видачі ліцензії пілотів і цілу низку супутніх послуг з розвитку цивільної авіації, розвитку авіаційної безпеки. Саме для наших університетів. Дякую вам. Раніше ви казали, що надіслали листа закордонним вишам щодо вирішення питання з українськими студентами і чоловіками. На якому етапі зараз вирішення цієї проблеми? Чи підуть, от, власне, нам на зустріч у навчальні заклади? Ви знаєте, ну, по-перше за все,
Питання пропуску студентів через кордон не є в компетенції Міністерства освіти і науки. І мушу зазначити, що держава сьогодні проходить наджорсткіше випробування, коли ми маємо сконцентрувати всі зусилля і ресурси на потреби оборони і безпеки, перш за все, і відновлення країни. Тому законами встановлені певні обмеження щодо виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Через дипломатичні канали, дійсно, я звернувся до всіх країн світу, там, де є українські студенти, щодо забезпечення можливості сприяння максимального збереження наших студентів на навчання, принаймні в дистанційному форматі, в разі неможливості переведення їх до інших закладів вищої освіти, або надання так званого gap year, перерви в навчання, і збереження фінансових умов навчання з уже внесених коштів. Ці питання будуть вирішуватись індивідуально по кожному студенту, адже кожна ситуація є унікальною. І на сьогодні не може бути єдиного підходу на всі випадки, які є сьогодні по випуску студентів. Проте ми розраховуємо, що наші міжнародні партнери, які активно підтримують Україну, знайдуть можливість і підтримують, і підуть на зустріч українським студентам. Пане міністр, практично місяць навчання у школах позаду. Чи можете от зараз ви підбити підсумки, скільки шкіл працюють онлайн, офлайн та за змішаною системою? Та чи от можливий формат повернення виключно до очної форми навчання? Дуже дякую за запитання, адже на сьогодні функціонує в нас майже 12 900 шкіл, в яких здобувають освіту майже 4 мільйони українських учнів. Отже, на сьогодні в традиційному форматі, повноформатно навчається 3115 шкіл, це приблизно 880 тисяч дітей. І у змішаному форматі, тобто одночасно і повноформатне, і онлайн навчання, це 4444 школи. В нас на сьогодні в очно-дистанційному форматі всього працює 7549 шкіл. Але існує 5339 шкіл, які працюють виключно дистанційно. Звісно, це, зокрема, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Харківська області, Херсонська область. Там, де є загроза, потенційна загроза небезпеки щодо очного навчання. Я абсолютно сподіваюся, що після перемоги ми повернемося повністю до повноформатного навчання, і життя кожної дитини, кожного педагога, кожного нашого освітянина буде наповнено яскравістю спілкування, психологічної підтримки, соціалізації тощо. Не можу вас не спитати, чи будуть цьогоріч традиційні осінні та зимові канікули, але, будь ласка, коротко, тому що закінчується час у нас. Саме законом встановлено 4 періоди канікулярних у школах: осінні канікули, зимові, весняні і літні. Там вони, але заклади освіти встановлюють власний графік, який може ділитися на чверті, півріччі та семестри. Тривалість навчального дня та навчального тижня визначається індивідуально керівником закладу освіти, але канікули будуть. Пане міністре, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.